Підземний паркінг може з'явитися у Чернігові на перетині проспектів Перемоги та Миру. На 11-й сесії міської ради депутати надали дозвіл комунальному підприємству «Чернігівбудінвест» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення 2 гектарів землі від підземного переходу до пішохідного фонтану, де в перспективі планують збудувати паркінг. Виконувати розкопки прийдеться в будь-якому випадку. Довго, це не рік, не два. Тобто деякий час все ж таки розкопки займуть, але враховуючи, що ця територія взагалі-то вже перемелена була, то я думаю, що в даній частині міста вони будуть значно скоріше, ніж, наприклад, на центральній площі. Після будівництва паркінгу на цій ділянці можна буде створити нову зелену зону з молодими деревами, а також встановлювати меморіальні об'єкти, наприклад, пам'ятники. Обстеження цих дерев необхідно, але я вважаю, що заміна їх на нові все ж таки дасть нового дихання, скажімо так, цьому простору, і воно все ж таки більш гармонічно запроєктується, і тут буде значно більше корисних рослин, ніж є на даний час. Подібних об'єктів у Чернігові поки немає, а транспортний потік у центрі за останні роки значно посилився. Представники міської влади кажуть, будуватимуть паркінг за кошти інвесторів, а не бюджету Чернігова. Місто такі витрати не потягне. Те, що місто виграє, тут спору бути не може. Тому що якщо приїхати в годину пік на дану локацію, навіть в центр приїхати, до цієї локації, я вже не кажу далі, там до площі, тут будуть паркуватися всі. Всі, хто приїжджає на територію від, мурва кажучи, від ЦУМу до площі, вони всі будуть користуватися цим паркінгом, хто б що не казав. І навіть з точки зору туристів, я як людина, яка також любить подорожувати, той самий Київ, ти вибираєш місце, де ти зможеш запаркуватися, де автомобіль буде під охороною, ти заплатиш за це кошти, але він буде в надійному місці. Наразі у Чернігові небагато місць біля перетину 2 проспектів, де можна залишити автомобіль. Є платна парковка біля головпоштамту, але на ній може поміститися лише кілька десятків машин. Я вважаю, що так, треба увеличувати, тому що не вистачає місця, звісно. Особливо в вихідні дні, починає п'ятниця, субота, воскресіння. Було мені плохо, це було більше. Как видите, сейчас нашел. Я не так часто паркуюсь в центрі, поэтому хорошо, если было больше. Проєкт землеустрою мають затвердити депутати міської ради на сесії. Якщо це станеться, наступними етапами будуть збір інформації про цю ділянку, зокрема про комунікації, що пролягають під нею, та пошуки інвестора.